У Черкасах другий рік не можуть втілити проекти, які перемогли у конкурсі громадського бюджету. Про це повідомила головна фінансистка міста під час звітування за бюджет. Директорка департаменту фінансової політики мерії звернулася до владців із проханням пришвидшити процедуру втілення переможних проєктів. Що ж до виконання бюджету міста протягом 9 місяців цього року, нині невикористаними лишається майже 100 мільйонів гривень. Доходи скарбниці міста склали майже 2,5 мільярди гривень, зокрема й понад 80 мільйонів зі спецфонду. Натомість видатки становлять трохи менше, ніж 2 мільярди 300 тисяч гривень. Із них зі спеціального фонду майже 260 мільйонів. На наступний рік вони перейдуть ще переможці 2016 року. І тут у нас, впереди, поперед усіма, департамент житлово-комунального господарства, департамент освіти, який ще й досі переможців 2016 року не реалізували проекти. Будь ласка, зверніть на це увагу.